Скажіть, будь ласка, родички, якісь є сторони, які тут є? Ви знаєте взагалі? Давай, сяку я туди! Привет. А де ваші діти? Скільки у вас дітей? Четверо? Як ваші діти? Треба раніше про дітей думати. Діти. Люба, Саша, до мене! Як це треба? Що ти дітьми розкидаєшся? Надо. Я не розкидаюся, ви мене не розумієте. Не розумію. Значить, такі батьки, що не розуміють. Воно черевичок загубила дитина. Саша! Не розумієш. Менше жрати треба, горілявка. Папа може бути. Мати! Оце це, я сьогодні був у сільській раді, прикинь? Не матюкайся! Діти всі твої? Одно моє. Менше твоє? Кучерєво. Дата рождення є повна. Дата рождення твоя повна. А ви маєте право вообще це робити? А хто ви такий? Депутат. Депутат? Не ругайся, брати. Ніхто мене не бив. Ніхто мене не бив. Не мили. Не ругайся, говорю, при діти. Ніхто мене не бив, говорю. Їх не плодило. Зараз притягну за 173. Дрібне хуліганство. Яке хуліганство? І що я помню? Зараження нецензурної влади. Їх всіх беруть в теплі. Його? Це чи на нього пишеш? Коли? Ну, не, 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 не,